Я от про що хочу поговорити. По-перше, про системність ударів по російських арсеналах. Чи не схильні ви думати, пане Костянтине, що ми намагаємося вирішити проблему з тими кабами, які нещадно летять по Україні? Тому що ясно, що збивати ми їх змоги, на жаль, не маємо. Ну, хіба носії, а це поки що нам складно. Але сьогодні знову у Брянській області горів арсенал. Я так розумію, що досить серйозний. І кажуть, що на території того складу могли зберігатися якраз саме каби. Там могли зберігатися і каби, і є повідомлення, що там були і північно-корейські ракети. Ну, це стратегія наша зараз, дійсно, захист проти терористичного озброєння, яке використовує Росія. Вони взагалі останнім часом там намагаються якомога більше кидати, і кількість шахедів збільшилось, і бойова частина у шахедів з 50 кілограм виросла до 80. І каби почали кидати в більших об'ємах, ніж кидали раніше. Ну, тобто, у нас є єдиний зараз такий серйозний засіб, це знищення літаків на аеродромах, але наші дрончики поки що не дуже швидко літають, і російські літаки встигають піднятися і улетіти. А знищення арсеналів, і там, до речі, там були вибухи такі і снарядні, і стрілецькою зброєю, і такі потужні ракетні, і такі бомбові. Ну, тобто, там весь асортимент. І називають цей склад один із таких найбільших в центральній частині Росії. І таких залишилось ще, судячи з усього, ще чи то три, чи то чотири. Ну, і будемо очікувати на наступні. Будемо очікувати, звісно, і на наступні. І також зустрічаю, що там могли бути боєприпаси, зокрема, які могли надсилати із КНДР. Скажіть, пане Костянтине, я вас ось про що ще хочу запитати. Сьогодні з'явилась новина, і я бачу, що вона починає дуже дискутуватися. І різні, направду, з приводу цього є думки про те, що Україна обмірковує скасування військової заборони на експорт безпілотників. Та? Ну, і пишуть про те, ЗМІ пишуть, Financial Times пише про те, що, зокрема, ми плануємо гроші на тому, би трохи підзаробити. В умовах війни, пане Костянтине, в умовах потреб, зокрема у безпілотниках, чи може Україна зараз піти на такий крок? Я вважаю, що це необхідна міра, тому що ми здатні виробляти безпілотники значно більше, ніж їх може викупити Міноборони, і значно більше, ніж можуть наші фонди і волонтери. Якщо ми будемо продавати якусь частину там за кордон, експортувати, отримати валютну виручку, то того ж Міністерства оборони будуть засоби, і чим викупати ці дрони і відправляти їх на фронт. Тобто, відкриваючи ворота на експорт, ми тим самим будемо збільшувати кількість дронів на фронті. Тобто їх по факту менше не стане, тому що я зустрічала сьогодні дописи про те, що ну брак є на фронті, а ми будемо експортувати. Брак є на фронті, тому що нема чим викупати. Якщо будуть гроші, то буде чим викупати. Розумієте? Okay. Тобто тут зовсім інша послідовність ситуації. Якщо наші там, ну ті, хто не розуміє ситуацію, як це коїться, то вони кричать: ах, зрада, зрада, хочуть гроші заробити. Треба продавати, треба відкривати. Дуже наші дрони будуть користуватися великим спросом, тому що вони, ну, не хочу бути нескромним, але я вважаю, що зараз ми там, ну, я вже казав раніше, що ми там входимо в п'ятірку, потім казав, що в двійку-трійку, а зараз так хочеться сказати, що, може, по деяким позиціям ми вийшли в перші ряди, тому що і американці, і європейці стоять за нашими конструкторами і технологіями, дивляться, що вони роблять. Ну, для світу це зараз зброя нова. Так, да, абсолютно. Ну, дуже хочеться, щоб ми тут були... Ну, так, на перших позиціях, що стосується і виробництва, в тому числі, щоб наші умільці показали. Тому треба відкривати, треба продавати, і там дрони у нас і наземні, і повітряні, і водні, і вже підводні. Треба, покупають, отримуємо виручку, викупаємо наші дрони, відправляємо їх на фронт. От такий обіг. Пане Костянтине, ще пишуть сьогодні от про що. Пише за Телеграф. Я не знаю, наскільки варто зачаровуватись цією новиною про те, що у Росії призупинилося виробництво винищувачів Су-57. Ну, і, власне, західне видання пише про те, що всьому виною саме санкції, які впровадив Захід, навіть попри можливість того, що росіяни їх обходять, і все-таки оці чорні коридори, вони існують, і вони мають все-таки поставки, але... літаки, винищувачі серії Су, наскільки зараз у росіян і правда під загрозою?
Ви знаєте, я цій новині повірив. Знаєте чому? Після того, як збили ці С-70, який втратив керування від Су-57, вони зрозуміли, що вони ніколи не зможуть досягти рівня комунікації між цим дроном і основним літаком, такої, що він виконував ті функції, які він потрібен виконувати. Крім того, у Су-57 є свої власні проблеми, які пов'язані саме з тим, що те, що в нього заклали, там треба, ну, серйозні комплектуючі, це не те, що купиш на базарі або подвійного призначення. Це фактично треба мати великі обчислювальні можливості, треба мати великі можливості передачі цієї інформації, яку він отримує, яку він повинен передавати другому Су-57, іншому там дрону. І так далі. Таких можливостей вони, судячи з цього, завдячуючи санкціям, отримати не можуть. І тому я от вірю цій новині, тому що, ну, я про С-70 я казав, що там нема на що дивитися. Ну, тепер, мабуть, це і росіяни збагнули. Пане Костянтине, наскільки ви вірите в те, що в українському небі, ну, можливо, в наступному році з'являться французькі літаки «Міраж-2000», ми колись з вами говорили, але сьогодні з'являється інформація про те, що українські пілоти готуються, українська бригада може на них сісти? Там, я не знаю, чи це маніпулювання такою інформацією, чи це правда. Справді, досить велика група наших хлопців, які тільки закінчили лютне училище, вони були направлені ще там майже, вже, мабуть, місяців 6 чи може більше, були направлені спочатку в Британію, потім во Францію, і було повідомлення, що вони закінчили навчання на турбореактивних літаках «Альфа-Джет». В нього там кабіна така ж сама, як і в 16, спеціально була так зроблена. І вони, в принципі, готувалися для того, щоб навчатися далі на F-16. Але після цього навчання на Альфа-Джет, я не виключаю, що їх ми могли перекинути. Ну, тобто це вони закінчили підготовчі курси для початку пілотування сучасного винищувача. І, може, саме ця група була перекинута на навчання якоїсь кількості міражів. Тому що скільки буде міражів, ми зараз не знаємо. Там була заява Макрона, що у нього там є 5 літаків, які зараз він може списати. Крім того, там майже 2 ескадрилі є у французів, які вони хочуть списувати, заміняти їх рафалями. Ну, тобто, ну, якась кількість може бути. Мати 5 літаків – це, ну, дійсно така... таке завдання, яке там великих сенсів немає, ну, замінити там Су-24, таскати там Storm Shadow, ну, це добре, там ганятися за шахедами, за крилатими ракетами, вони це зможуть. Кидати бомби Хаммер, вони це зможуть. А інше завдання їм там з їх ракетами, які там стоять, і з тими радарами, які там є, ну, трохи краще, ніж у наших МІГ-29, їм там на лінії бойового зіткнення нема чого робити. Хоча в деяких задачах є можливості міражей використовувати як штурмову авіацію. Відмовлятися не будемо. Спасибі вам, пане Костянтине, що ви долучилися. Дякую на завершення етеру. Нагадаю глядачам, Костянтин Криволап був нашим гостем, авіаційний експерт. На все добре.